Mr. President, many people have watched Putin's speech this morning. What was your... Except me? Except you, you didn't. Oh no, it's not my lovely video. So you have no impression about the president? I have all the information I have. I understand what about he talked. So what is your feeling about what he talked about? No news for me. I think he did the same, but he didn't speak about it officially with his audience, but he did it. Mobilization, he did. Our intelligence and intelligence of our partners, they told us about it, all the details during all this last month. He did mobilization, and he provocated also with this, how to say it, штучні референдуми. І про штучні референдуми він постійно говорив, погрожував тощо. Він зараз спробує мобілізувати свою аудиторію після програшу на Харківському напрямку. Ось що він робить, він хоче забрати ініціативу. Тобто спочатку вони були ініціативні, ви пам'ятаєте, саме початку вторгнення. Після того ми забрали ініціативу в Києві і перейшли в деокупацію. Потім війна застрягла і уповільнився процес. Це було дійсно як вже болото, а не війна, тому що ніхто нікуди не міг штовхати ворога. Було дуже складно. У нас і зі зброєю було складно тощо. Потім ми планували операцію і почалась деокупація іншого регіону. Зараз ми бачимо напрямок Харківської області. Тому йому треба мобілізувати свою аудиторію. І він каже, причому дуже несміливо каже, ми робимо часткову мобілізацію, наскільки я розумію. Він сказав, саме часткова мобілізація. Це говорить про те, що у Росії проблеми з кадровими офіцерами, просто з кадровими військами. Великі проблеми, ось що про це говорить. А ми знаємо, як вони набирали вже і курсантів набирали, і юнаків, які не вміють воювати. І ці курсанти, вони гинули, вони їм не давали навіть закінчити військові навчальні заклади. І всі ці люди, вони не вміють воювати, вони приїхали на нашу землю, а вже ж вони гинули. А вже ж росіяни... Звичайні там люди, вони повинні робити якісь висновки. І дуже цікавий момент, на який я би звернув вашу увагу зараз. Але більше не вашу, ви тут на нашій стороні, і ви розумієте, що відбувається. Російська аудиторія повинна звернути на це увагу. І деякі держави, які ще сумніваються в головних бажаннях президента Путіна. Подивіться, дуже важливий момент. Він знов каже, що я готовий говорити, а Україна не хоче говорити. Тобто це як коло, знаєте, все повторюється. Він каже, я готовий говорити і каже про мобілізацію. Потім каже, я готовий до діалогу, Україна не хоче, Україна не хоче. Я готовий до діалогу і каже, ми готові приймати рішення щодо референдумів на нових територіях Херсонської, Запорізької області. Тобто це ще раз говорить, що він не хоче ніяких дипломатичних вирішень питань. Why is he doing it now? Is he panicking because of what happened in Kharkiv region? Так і є. Мобілізує своїх. Тобто він бачить, що його війська біжуть. І він буде брати Україну кількістю трупів. Своїх трупів. Тобто йому потрібна мільйонна армія, яка прийде на нашу територію. Тому що він бачить, що великий відсоток від тих, хто на нашій землі, вони біжуть. Завтра вони втікають. They said they will bring in 300,000 Russian soldiers. Я думаю, що він може привезти більше навіть людей. Тільки це не російські солдати. Це не російські військові. Те, що він на людину надягає форму, він від цього не стає військовим. Він може взяти пугало, яке стоїть в полі, і надіти на нього російську армію. Але вона це поле буде тільки від ворон відвлікати. Ось і все. А проти серйозних військ української армії нічого вони зробити не зможуть. Ось про що. Про те, що він і досі Росія в це не вірить, російський народ не може його розкусити, що... Йому все одно, скільки росіян загине. Він хоче просто втопити Україну в крові, але ж в крові своїх військових також. For the plans of Ukraine,
and you announced that you also want to take back the regions in the south, you want to take back Donbas, Luhansk. If Putin will annex these areas, will do a referendum in these areas, will Ukraine still try to take back these territories? Не те, що ми still try, ми будемо йти згідно наших планів, крок за кроком, невеликими кроками, але впевненими, ми будемо деокуповувати нашу територію. Це повинно співпадати з підтримкою України, як зброєю, так і фінансовою, щоб у нас держава була міцною, щоб держава працювала на нашу армію. Для цього нам треба не відвлікатися на проблемні питання. Ну, я маю на увазі про ці питання, тому що питань проблемних їх багато. І у кожної держави енергетика, зимовий період, опалювальний сезон тощо. Це я навіть не кажу, що це проблеми. Для нас проблема одна велика – це війна. І там ми зосередилися на цій проблемі і вирішуємо її. І ми не можемо з'їсти такого ворога. Він дуже великий. Ця держава в 40 разів більше за нас. Але ми крок за кроком будемо деокуповувати наші території. Референдуми штучні. Їх не визнає жодна держава світу. Ну, принаймні, 90% держав світу точно це не зроблять. Прихильників у Путіна залишилось дуже мало. Ми з вами бачимо, що відбувається. І на різних самітах, не будемо говорити назву, ми бачимо, що а вони залишаються в ізоляції. Ми бачимо, що навіть ті союзники, які були з ними, з союзниками, потрішечки хочуть бути на тій відстані, скажімо так, хочуть бути на відстані путінського стола. Так скажу. At the same time, in the speech today, Putin has threatened about nuclear weapons, warning this is not a bluff. And many people around the world, especially in Germany, are frightened and by the idea that Putin might really be willing to use them. Я не вірю, що він буде використовувати цю зброю. А навіть, я скажу вам так, я не вірю, що весь світ йому дозволить використовувати цю зброю. Якщо, дивіться, залізти в голову цій людині ми не можемо. Ризики такі є, але, вибачте, він буде погрожувати застосуванням ядерної зброї, і ми повинні виконувати його побажання, чи як примхи, чи як правильно сказати, примхи його. Так не можна, тому що наступного разу він скаже, купуйте газ по такій ціні. Ні, я буду застосовувати ядерну зброю. Далі скаже, ми хочемо, окрім України, хочемо кусок, шматок Польщі, або я буду використовувати ядерну зброю. Не можна йти на ці компроміси. Це компроміси, які компроміси із совістю, із людьми, із міжнародним правом, і зі свободою, з демократією. Не можна на це йти. Вже пішли всі. Після Криму вже пішли на це люди. Спробували забути, що у нас анексували Крим. Спробував світ забути. Але Путін сам нагадав повномасштабним вторгненням, що він не збирається на цьому зупинятись. Тому я не вірю, ще раз, що світ дозволить йому використати зброю. І ще, я не вірю, що йому його суспільство дозволить це зробити. Треба працювати з його суспільством. Всім країнам світу треба говорити з цим суспільством. Вони повинні зняти рожеві свої окуляри. Вони повинні зняти шори. Ever had nightmares of Putin using a nuke against your country, against your people? Ну, якщо чесно, він з захопленням ядерних станцій наших вже це робить. Тобто такі кроки ризикові щодо безпеки не тільки нас, на нашій території, але він це робить, тому що захоплюючи атомну станцію, є великий ризик. Бойовики, 500 бойовиків зараз знаходяться, ви знаєте, на Запорізькій атомній станції. 500 людей зі зброєю, а в заручниках наші технарі. Тому це вже є ризик, що може бути вибух на станції, яка в 6 разів, я це повторюю, але тим не менше, люди повинні знати, в 6 разів більше Чорнобиля. Тому, а це і є застосування
по-іншому застосування ядерної зброї. Are you afraid of the West being afraid of Putin now because of these threats, and that the West might support you less because they could think Putin now says this is Russia, we did a referendum, and if you do something against us, something bad will happen? Так він завтра може сказати, що вся територія України – це Росія. Невже світ піде на це? Я ж про це і сказав. А післязавтра скаже, що Латвія, Прибалтика, Естонія, Літва, Польща, багато країн, а він скаже Німеччині, згадає вам ГДР, ФРГ, як це колись було, і скаже, я вибачаюсь, ми починаємо будувати стіну. Ось ми привезли нашу російську цеглю, ми будуємо, відновлюємо Берлінську стіну, і це наша частина. Невже Німеччина на це піде, бо я, і будуть боятись, що він застосує начебто ядерну зброю? I ask this question because often in Germany is used as an argument, a key argument, saying why Putin cannot lose and that there needs to be a way out for him. That's often the argument for people in Germany. Дійсно. Cannot lose, you said? Yes. Дійсно, є ще держави в світі, які не зрозуміли, що Путін, він вже програв цю війну. Історично він програв. І не Україні. Зараз він програв вже... Він програв своїй державі. Він програв всьому світові. Він програв демократії. Тобто в цілому війна його програна. І з першого дня, коли він почав вторгнення на територію України, він програв цю війну. Йому ніхто нічого не пробачить. Дивіться, йому ніхто нічого не пробачить. Дітям цих військових, онукам цих військових, їм ніхто нічого не пробачить. Їм прийдеться змінити цей курс. Їм прийдеться не просто вибачатись. Хтось буде сидіти, хтось буде бігти, когось десь знайдуть, а комусь прийдеться вибачатись. І не на рівних ногах. This so-called escalation argument is also an argument from Chancellor Scholz why he doesn't deliver Leopard tanks. What is your message? That Scholz, and that's an argument from the German government, that there is might be an escalation if they send battle tanks. That's no, what we hear. No. Тобто при всій повазі, точку, крапку в цій війні танки не зроблять. Канцлер повинен це розуміти. Броньована техніка для нас – це питання виживання українців і виживання людей, що у них є броньована техніка. Це не тільки танки, це і матадори, це броньована техніка, яка є в Німеччині, яку ми дуже хочемо і просимо у Шольца. Це питання виживання наших людей. Протиповітряна система ППО «Іріс» це не перемога в цій війні, це також питання виживання наших людей. Без броньованої техніки, без ППО буде гинути більше людей. Але це не зброя. Це не зброя, з якою можна перемогти. Це для нас дуже важлива зброя і пріоритетна, бо життя людини – пріоритет. Але якщо ми говоримо про перемогу, нам потрібна не тільки ця, нам потрібна більш винищувальна зброя. Tomorrow is a vote in the German parliament. Да, я знаю. They will vote about battle tanks. What is your message to the German politicians voting, discussing? Я хочу сказати, багато точиться навколо того, що спочатку нехай Сполучені Штати Америки дадуть Абрамси, покажуть відкриті двері танків, що вони передають Україні танки, і тоді Німеччина і інші держави підключаться. Я хочу просто звернутися до Німеччини і сказати, ви незалежні від будь-якої держави, це ваша думка. Якщо ви готові зберегти життя нашим українцям, бо це про збереження життя, будь-яка броньована техніка, включаючи ці танки, ми захищаємо свою землю. Тож дайте нам, не залежте, ви незалежна держава. Якщо ви не хочете нам дати,